Або кидають некі кпіни тобі у слід, на кшталт того, от, коли я йду по дворі свого великого дому на танковому, так я чую, як пенсіонери, які там сидять, так сказати, курять, кидають мені доволі зневажливі у їх, звісно, у їх натурально вимовленні зуваги на кшталт того, от пішов білоруський письменник, такую його мать. От, це, звісно, уражує. Ну, на некий момент. Хоча це не начальство, це не керівництво, це не влади. Це елементарні, так сказати, обивателі. От, мої сусіди, навіть мої однополчані, ровесники, навіть. От це кепско. От, і тут хочеться, звісно, нікуди пойти, так сказати, у бок, щоб не чути цього. Так от я знайшов такий притулок у былой фашистовській Німеччині, так сказати, яка була неколі і люди, які були, у тим ліку, і моїми ворогами. Тут я такого не чую. Але я бачу, справді, що за ці послевоєнні роки німецький народ, от, а от тут я хочу сказати, що німецький народ існує, в відрозненні від деяких інших народів, і він підвергся змінам вельми кардинальним, причому у вельми хорошим накірунку, демократичним. Німці позбылися, конечно, под деянием многих сил и многих факторов, позбылися этой самой антидемократичной сутности, националистичной, фашистовской, которая их лезвие была не выкреслила со списку, так сказать, европейских народов, который фашизм лезвие не перетворил у варваров. Так от, від цього варварства їх за послевоєнні роки амаль що нічого не залишилося. От. Ну, по-перше, звісно, зміна поколінь відбулася, як у кожному народі. Ну, вона ж і у нас відбувалася. Чому ж ми пішли в відворотний бок? Ну, так от, у нас, у тим-то все справа, що історія виховувала німецький народ у демократичному накірунку, в той час, як у тоталітарному Совєтському Союзі, це виховання йшло у диявольському накірунку. От. І тому от, наші люди, вони стали шмат які, звісно, я маю на увазі старіше покоління навіть, вони стали горшими, ніж були у роки війни, коли вони змагалися з фашизмом. От. Тому що вони тепер готові змагатися з власними людьми. І ми ж бачимо, що відновити, скажімо, репресивний режим і в Росії, і в Білорусі вельми легко. Це залежить тільки від керівництва, від керівничих еліт. А глеба для цього, вона заховалася раніше, большевицька. От, варто тільки кинути клич змагатися з ворогами народу, як самодійність, так сказати, розгориться нечуваною. Навіть з більшим імпетом, ніж це було у 30-ті роки. От. А от у Німеччині це немагчимо. Фінал кожного чоловічого життя завжди сумний. А для Бикова він був сумний вдвоє. За межі, на жаль, не стало порятунком. Одночі він признався: «Усе більше приходжу до вислови, що треба жити вдома. Звісно, для тих, у кого є людський дом, ми ж його не маємо. А відносини до бездомних у світі відомо які».
Хоч і не хотілося, вимушені були розвітатися. Назавтра раніці я відлітав у Мінськ, а Василь Быков вертався зі Швеції до себе у Германії. Не я думаю, що і він так само. Навіть не здогадуємося, що це наше останнє споткання у гэтым житті. Розвітуємося, розвітуємося і ніяк не можемо розвітатися. Домовляємося об зустрічі у його дома під Берліном. Недзе праз год восенню у Мінську я аднойчі націснув кнопку телефонного аўтаадказчыка і почув знайомий голос. Віктор Нечипорович, гэта Василь Быков. На жаль, я не змагу вас прыняць. Пазней я даведаўся, што менавіта ў гэтыя дні ён тэрмінова ад'язджаў са свайго нямецкага пансіёна ў Прагу. Прэзідэнт Вацлаў Гавэл падпісаў яму дазвол на пражыванне ў Чэхіі. Неўзабаве ў Празе яму зробяць анкалагічную аперацыю. Не закончыўшы курс рэабілітацыі, ён раптоўна пакідае Прагу і ляціць у Мінск. У мінскім аэрапорце, сыходзячы па сходах з самалёта, на нейкі момант губляе прытомнасць. Вяртаецца на родную зямлю, каб навечна спачыць у ёй. Вось такая была доўгая Васілёва дарога дадому. На третий год тысячелетия третьего, 22-го скорбного числа, Господь сказал истории, заметь его, с ним совесть нации сегодня умерла. Не то чтобы все продались и струсили, когда пришлось жизнь за нее отдать, пророка не осталось в Белоруссии. И правду больше некому сказать. Надеюсь, что не слишком громко сказано. Воюя до конца за честь страны, в судьбе его все так взаимосвязано. Жил как солдат и умер в день войны, 22 июня. И послесловие к стиху. Любил ли он, когда ее покинул? Он знал и видел, что такое смерть. Как блудный сын вернулся он с чужбины на родину больную умереть. Он был в разлуке с нею недоволен, что за нее нет смысла воевать. Он знал, она больна, как сам он болен, и слег здесь, как в больничную кровать. Он принимал как следствие причины. Он правду знал, что незачем скрывать, и есть болезни, что неизлечимы. Свободы нет, и нечем здесь дышать.
нечисть на землю беду накликала, перегородила белый день гора, засталася Беларусь без Быкова, бедной хатой без господара. Дорогий Василю, родный Василю, я уже больше не почую твоего рыгорка, больше не убачу тебе схиленными над рукописами, больше не убачу твоего приветливого почерку, формально я не убачу, а на он у меня все, все это в моей души. Василь дорогий, Василь любый. После смерти мамы это моя самая большая страта. Три святых, три ориентира в моем житті были, есть и будут. Это Бог, мама и Василь Быков. Светлая память о Василь Быков. Господи, прими твою душу и светлая твоя память. Господи, вечно помолимся. Боже, духом всякое телесное створение, что звоевал смерти, дьявола перемог и даровал свету твоему житю, с упокоя душу заснувши, а слуги твоего Василя в месяце светлым, в месяце радостным, в месяце спокойным, где нема ни боли, ни суму, ни плачу. И мы тебе славу отдаем разом за вечным твоим Отцом, идущим святым, добрым и заседанием твоим духом. Теперь и завсёды, и навеки веков. С упокой, Господи, душу заснула слухи твоего Василя и учини ему вечную память. Бывай, дорогий Василь, бывай, дорогий друже, дякуй, что ты был с нами на земле, что ты застаешься с нами на земле.